Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. По трек номеру мені не вдалося прослідкувати, що це за посилка. Виявляється, це є зовсім інший трек номер. Всередині повинен бути водонепроникний ліхтарик за долар 0,7 цента, який я замовляв 50 днів тому. По ньому я вже відкривав диспут. Відповідно, диспут був відхилений, оскільки продавець мене запевняв, що вони його відправили, цей товар. Відповідно, я пішов на зустріч, дав змогу ще на доставку і, відповідно, ще зачекав декілька днів. Відповідно, буквально десь тиждень тому прийшло до мене ще одне повідомлення, що ліхтарик до них вернувся із-за упаковки, які були пошкоджені. Відповідно, на пошті повернули цей ліхтар, але вони знову його відправили і, відповідно, просили дочекатися його. І ось він дійшов, це є 50-й день з іншим трек-номером. Ціна тут вказана, відповідно, так, як я її заплатив. Вага 0,320 кілограма. Ось такий упаковці він. Упаковка. Тут також, я б сказав, на вищому рівні. Ось так виглядає цей ліхтарик. Надпис в поліс. Ось це є захисний. Не захисний, ну, по суті, в певній мірі і захисний ремінець, який можна вішати на ремінь, щоб ліхтарик в якомусь випадку не впав. Даний ліхтарик живиться батарейками 2А. По суті, тут влізає тільки одна. Як бачимо, він вже працює досить непогано. Чути якийсь мінімальний шат, можливо, це кнопки всередині, але так досить непогано прилягає все. Як бачимо, розмір тут повністю чорний. Вказано, що даний ліхтарик на 50 метрів б'є. Мені це мало віриться. Хоча, на мою думку, своєї ціни він вартує. Якщо буде хоча б 5 коментарів під даним відео, я протестую його на водопроникність. По суті, брав я його не із-за цього, тому пробувати не дуже маю бажання. Але якщо буде хоча б 5 коментарів з побажаннями, обов'язково його протестую. Всі, хто має бажання замовити собі такого ліхтарика, в описі буде ссылка на нього. Кому сподобалося дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.